Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моїй кухні знову запахло випічкою з дитинства. І не просто випічкою, а бабусиним пирогом, який вона ніжно називала гребінець. Секрет назви полягає в оформленні самого пирога. А ще в ньому поєдналися два найрідніші смаки – тушкована квашена капуста та домашній смачнющий сир. Рецептом, який готує вже третє покоління, ділиться з вами кухня як релакс. Приготування цього пирога зовсім не є складним. Потрібно лише трохи часу і вашого терпіння. А ще трохи квашеної капусти, отієї, що ми діставали з бочки, коли готували з квашених капустяних головок голубці на свинячих реберцях. Хто не бачив, дам посилання під відео. Домашній сир і пісочне тісто, замішане на сметані. Оце і є основа нашого майбутнього пирога. Просіяне борошно змішуємо з розпушувачем та сіллю. Я взяла на 300 г борошна пів чайної ложки. Далі маємо сухі інгредієнти, перетерти із холодним вершковим маслом. Але навіть якщо ви візьмете якісний вершковий маргарин, тісто завдяки жирній домашній сметані вийде смачним та крихким. Перетерли все в дрібну крихту. Тепер додаємо яйце і пару ложок, або ж, кому краще орієнтуватися в грамах, 100 г сметани. Коли замішувалося тісто, то в печі ще горіли дрова. До жару ще було ранувато, бо ж і капусту потрібно було тушкувати, і робити сирну начинку. То я з задоволенням вмощувалася збоку біля печі і слухала, як потріскував вогонь. Для мене ще з дитинства то була якась невимовна магія. Довго вимішувати тісто не потрібно, воно виходить лагідне, м'яке, під руками наче ніжна хмаринка. Замісили швидко, створили кулю, дали йому відпочити і набиратися сили перед випіканням. Тим часом форму змастити потрібно маслом. Тісто розкачала на великому листку пергаменту і перекладаю на змащену форму. Тепер гарненько формую бортики і зайве тісто, яке звисає з форми, можна обрізати ножем. Але це ще не все. Найцікавіше формування попереду. Далі проколюємо тісто виделкою, аби воно рівномірно пропікалося, і посипаємо дно домашніми сухарями. Бабуся завжди, коли залишався на Великдень хліб або залишалася паска, вона висушувала і готувала домашні сухарі. Це було дуже смачно і це було дуже по-господарськи, правильно. Ну що ж, друзі, а далі будемо тушкувати капусту. Якщо вона у вас трохи закисла, ретельно промийте її під проточною водою і добре віддушіть сік. А далі перекладаємо її на пательню з розігрітою олією. Я тушкую капусту на рафінованій олії, а колись бабуся тушкувала капусту лише на ароматній соняшниковій олії першого віджиму. Далі солимо, перчимо, додаємо цибулю і тушкуємо доки наша капустка не стане золотою-золотистою. І обов'язково прослідкуйте, аби випарувалася вся зайва волога. Тепер сирна начинка. Сир беремо домашній і обов'язково має бути добре відтиснутий, бо якщо сир буде рідкий, то пиріг буде плакати. А нам треба, щоб пиріг співав. Сучасні гаджети я не застосовую, такі як блендер, адже, як і в попередніх пирогах своїх сирних, я люблю, щоб сир відчувався крупинками. Далі додаю зелений кріп подрібнений, вибиваю одне яйце, збиваю його виделкою чи вінчиком,
трошки посолити обов'язково. До речі, не забудьте, що начинка сирна має бути солоною. Так пиріг буде смачнішим. Буде чудово, якщо ви сир скуштуєте на смак. Збивати потрібно виделкою чи вінчиком до легкої піни. Тепер змішуємо це все з сиром. Додаємо оту саму подрібнену зелень і часничок. Не забудьте дрібку чорного меленого перцю. Він додасть пікантності. Часнику даємо стільки, щоб він лише підкреслив смак сиру, а не забив його. Я взяла один середній зубець. Далі гарно перемішаємо. І навіть достатньо товкачиком було на початку попрацювати, і наш сир перетворився в дуже ніжну, гарну масу. Тепер викладаємо капусту і сир на тісто, посипане сухарями. Ви розумієте, чому важливо було з тушкованої капусти випарувати всю рідину? Та для того, аби пиріг був сухим і добре пропікся. Частково сухарі на себе візьмуть роль вбирача вологи. Такої кількості тушкованої капусти достатньо, аби щільно втрамбувати пиріг діаметром 26 см. Ну а далі ложка за ложкою викладаємо сирну начинку. Робимо це обережно, повільно, аби сир не перемішався з тушкованою капустою. Ну, який би це був пиріг, якби я не додала до нього щось сучасного і від себе. Тож я додатково натерла ще 100 г твердого сиру, і потім, коли вже пиріг буде пектися в духовці, я покрию його оцим тертим сиром для скоринки. І от тепер, саме на цьому етапі, розпочиналося дійство, за яким я в дитинстві спостерігала немов зачарована. Бабусині руки швидко і майже невловимо давали раду візерункові, який лягав по краю пирога. Вона називала його дивним словом «обідка». Такий візерунок і справді нагадував гребінець, отой колишній з широкими зубцями, пам'ятаєте? Швидесенько, ножицями, шматочок за шматочком навколо пирога утворювалася така своєрідна корона, але справді схожа на гребінець. Бабуся із задоволенням, з насолодою крутила пирогом в різні боки і казала: «Ось бачиш, дитино, з таким візерунком твої пироги завжди будуть красивими і готувати ти їх будеш дуже швидко». Випікати такий пиріг будемо, звичайно ж, в духовці, розігрітій до 180 градусів, орієнтовно 30 хвилин, а потім, посипавши твердим сиром, ще 10-15 хвилин до добре золотистої скоринки. Звичайно, пироги, які були колись спечені в печі, не порівняти з тими пирогами, які ми випікаємо сьогодні в духовці. Але сам лише спогад про те, як бабуся колись його готувала, як палила в печі, зігріває мою душу. Тож, як тільки ми вийняли його з духовки, потрібно дати пирогу відпочити 5-10 хвилин, і можна для цього його накрити пергаментом. Хрустке пісочне тонке тісто, капуста з легкою кислинкою і смачний соковитий домашній сир з часником і кропом – це поєднання неймовірне. А якщо воно ще й обрамлене ось таким гребінцем, це просто створює дитячу казку. З вами своїми спогадами і рецептом ділилася кухня як релакс. Завжди дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за хороші і теплі слова в коментарях. До нових відеорецептів!